Рівне пам'ятає своїх синів-патріотів. Щорічно 20 лютого в Україні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Цього дня, 10 років тому, у самому центрі столиці було вбито найбільшу за весь період Майдану кількість протестувальників, які вийшли за європейське майбутнє України. Серед тих, хто загинув, відстоюючи свою активну громадську позицію, і троє рівнян. Це Олександр Храпаченко, Георгій Арутюнян та Валерій Опанасюк. Сьогодні, аби вшанувати їхню пам'ять, прийшло кілька сотень рівнян. Дякую за те, що сьогодні так багато рівнян прийшло. Це для нас дуже важливо, і для родин, і для України також, тому що Майдан – це згуртував всіх людей, всіх українців, і ми вистояли завдяки єдності. Так само і зараз, під час війни, єдність наших українців, вона не дала нам, щоб ми ще 2 роки тому стали Російською Федерацією частиною. Ось. І сьогодні наші українці борються, як і боролись тоді наші рідні і близькі. І я думаю, ми вистоїмо, бо ми українці єдині. Символічно, що окрім церемонії вшанування та покладання квітів, у День Героїв Небесної Сотні відбулося і відкриття відреставрованої стели. Нагадуємо, що інсталяцію Небесні Сотні тут створили ще у 2014 році, відразу після подій на Майдані у Києві, як символ шани та вдячності загиблим патріотам. Однак тоді її не взяли на баланс, і з часом її вигляд істотно погіршився. Відтак рівняни почали закликати привести її до ладу та в подальшому опікуватися її станом. Треба слідкувати за такими речами, бо люди все бачать і все оцінюють. Треба владі за це думати і пам'ятати. Тому що це сльози нашого народу, це жертви. Це наші воїни, які полягли за нас. І ось, типу, їм такий стенд зробили, а він в такому стані, ну, не доброму, не хорошому. Минулого року за відновлення муралу Героям Небесної Сотні взялась благодійна організація «Фонд Віктора Шакирзяна». А закінчити реставрацію вдалося якраз до Дня Героїв Небесної Сотні. За словами секретаря Рівнеради та співзасновника фонду Віктора Шакирзяна, для них надзвичайно важливо було зберегти мурал, присвячений подвигу рівнян, які віддали своє життя в ім'я свободи. Перш за все, ми хотіли зберегти так, як він і виглядав з самого початку. Люди запам'ятали саме таким. Вдалося зробити це сам мурал, це було з фонду Віктора Шакирзяна, тому хотілося максимально швидко це все зробити, оскільки забагато часу зайняла бюрократія. І погода нам надала це зробити. Дякую, перш за все, це художнику, який захотів і сказав, що він це зробить. І сьогодні ми зможемо вшанувати пам'ять наших героїв. Тож тепер ця композиція знову має охайний вигляд, як і раніше слугуватиме нагадуванням про подвиг героїв Небесної Сотні, які були одними із перших, хто взявся виборювати світле майбутнє України. Давид Одноколов, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.